Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Арещук. Сьогодні вперше, у 2023 році, я виходжу з вами на зв'язок. 22-й рік назавжди закарбувався в нашій пам'яті. Він вже війшов в історію України. Він зробив нас, а швидше не зробив. Він проявив нас, тому що ми такими з вами були, сильні духом, гнучки. Ми вміли і вміємо співчувати, допомагати одне одному, відстоювати свої ідеали і боротися за свою державу. Ми у 2022 році навчилися жити одним днем. Я не скажу, що це зовсім вірно. По великому рахунку, так живуть люди дуже-дуже-дуже похилого віку, бо людині притаманно планувати майбутнє. Напевно, треба сьогодні жити, зараз і здійснювати свої якісь завдання, однак необхідно планувати майбутнє. Ну, а для того, щоб потім втілювати там свої, як кажуть, бажання, мрії, треба сьогодні і зараз дбати про своє здоров'я. 22-й рік дуже підірвав наше з вами здоров'я. Я маю на увазі всіх українців, і ті, хто на фронті, і ті, хто в тилу. І фізичне здоров'я, і психологічне. Як не дивно, від цієї війни дуже стомилися європейці. Нещодавно провели статистичне опитування, і не знаю, однак, хто його проводив і задля чого, однак вияснилося, що понад 40% європейців уже жадають, щоб війна в Україні завершилась, навіть якщо доведеться поступитися територією. Однак, поряд з цим, європейці не припиняють допомагати Україні. Від початку повномасштабної війни Європейський Союз перерахував допомоги Україні на 50 мільярдів євро. І сьогодні теж Європейський Союз уже заклав свій бюджет 18 мільярдів доларів. Вони протягом цього року планують нам дати. Хоча нещодавно міністр фінансів Чехословакії сказав, що, напевно, цього буде замало і доведеться більше Україні надавати. З нами дуже тісно співпрацює Польща, Балтійські країни і Чеська Республіка. Якщо ви пам'ятаєте, в 1968 році з 20 на 21 серпня тоді ще радянські війська увійшли в Прагу для того, щоб придушити демократію. Цю дату чехи дуже добре пам'ятають. І в минулому році була 54-та річниця, і з нагоди цього вони зібрали кошти. І всі ці кошти, які були зібрані, це був мільйон доларів, вони перерахували Збройним силам України. Не так давно Мінпром оголосив акцію «Просвітимо Україну». Вони почали збирати кошти для того, щоб за них придбати генератори і обігрівачі для України. Посольство Чехії в Україні зараз оголосили конкурс заяв. Вони хочуть допомагати маломасштабним проєктам, які будуть втілені вже в 2023 році. Тобто вони готові теж і на цей малий бізнес давати свої кошти. Я вже не кажу про волонтерів, які дуже тісно співпрацюють з нашими волонтерськими організаціями і допомагають. Це стосується і нашої області. В нашій області є такий перший добровольчий шпиталь, яким керує, який організував Станіслав Онищук. Він сьогодні, до речі, у нас в гостях. І я, Станіслав, тебе щиро вітаю. Продовж минулого року ваш шпиталь так тісно-тісно працював волонтерами із Німеччини, і, зокрема, з Чехословакії, так? І неодноразово ти сюди приводив волонтерів. І сьогодні ти знову прийшов з другом з Чехії, якого, по великому рахунку, волонтером назвати і не можна в такому розумінні, як ми знаємо, що волонтери – це якісь у них в якихось організаціях, так? Так, я десь міг би сказати, що для мене велика честь і радість говорити про це. Минулий рік в нас був дуже багатий на візити закордонних друзів, вже тепер друзів, волонтерів, організацій, які в тій чи іншій мірі допомагали нам. І іноземці не перестають дивувати тим, що цього року вже третій візит, цього року було всього, скільки, два з хвостиком тижні. І вже троє людей в нас було з-за кордону, які хтось щось привіз, хтось приїхав щось порадити.
І, Я вибачаюсь, Станіслав, бо я не представила твого друга, а нашого гостя. Це Якуб Вопалка, ну, якого ми, звичайно, підпишемо, що він волонтер, бо він по великому рахунку приїхав з волонтерської місії до нас. Хоча не є професійним волонтером. Наскільки я знаю, Якуб зараз перебуває у відпустці. У своїй, так, і замість того, щоб поїхати десь у Європу, бо десь з друзями відпочити, він виявив бажання допомогти Україні. Власне, допомогти тим, що він вміє робити своїми руками, з електричним інструментом, по десь не по медичній частині, а по загальногосподарській частині. Насправді, нам така допомога була потрібна, як Божий посланець. Він десь тут виступив, бо я думаю, звідки то нам генератор, треба там закріпити, якусь для нього зробити будку, треба там на території зробити порядок. І тут від Самек, з яким ми з вами минулого разу зустрічались тут в студії, це десь 3 місяці тому, приходить повідомлення в Телеграмі, що є волонтер, який хоче приїхати в Україну на близько 17 днів, і він готовий робити різну роботу. Він не медик, правда, має курси такої, як невідкладної медичної допомоги, курси парамедика. А хто він за фахом? Олена asked, what is your regular job? My regular job is a project manager in technological and manufacturing company. Він є проектний менеджер у технологічній компанії in Prague. Брно. В Брно. Можна я кілька запитань до Якуба? Мене просто, от як так само, як і Станіслава, дивує, що іноземці так активно намагаються допомагати Україні. Що вами штовхає? Особисто вами. Для чого ви це робите? I want to ask you because I'm really wondering how much people from other countries want to help Ukraine, and I wanted to ask you personally, what was the reason for you to spend your vacation not in the European countries, in Austria, for example, but here in Ukraine, doing hard work, I think. Yeah, I got it. I think that one thing is that, from my point of view, the Ukraine doesn't fight for its country, but for the whole Europe. That's the one thing. Перша річ, про яку я хотів би сказати, це є моя особиста думка, що Україна не бореться за себе саму, вона бореться за європейські країни і за європейські цінності. And because I'm also the part of Europe, it's important for me. І це важливо для мене, тому що я, наша країна є близькою до вас частиною Європи. And since the beginning of war, at the beginning of war, I helped when the first wave of refugees came to Czech Republic, I helped with my friends to rebuild some offices to flats. На початку війни я з моїми друзями займалися тим, що допомагали українським біженцям. Ми, власне, облаштовували старі офісні та житлові будівлі під проживання українських переселенців. Це була волонтерська робота. And right now I felt that the time has come to make some help to anybody, and first idea was to help to someone in Ukraine, because when you help someone, you help yourself. Зараз я відчуваю потребу в тому, що час іде, і я так як і на початку війни хочу робити активну допомогу Україні. Я подумав, що я хотів би приїхати в Україну і надавати цю допомогу там. І більше того, я розумію, що коли ти допомагаєш іншим, ти допомагаєш сам собі. Дуже багато моїх земляків, твоїх, Станіслав, кажуть, що підтримка, яка йде до нас від Чеської Республіки, це в першу чергу це від наших переселенців якраз, від наших заробітчан, які до війни поїхали, там залишилися, тобто це їхня така активна допомога, а не самих чехів. There is a common thought that, and a lot of people in Ukraine think that way, that almost help from Czech Republic to Ukraine is help from Ukrainians who live in Czech Republic, who went there maybe a lot of years ago, live in Czech Republic, and now they feel very close to the war, and they send a lot of stuff and financial help to Ukraine. What do you think about it, and how do you say about Ukrainians in Czechia, how they help, and how national Czech
Okay. Czechs helping. I don't know how the Ukrainians who lived in Czech Republic helps to Ukraine. Насамперед, я, на жаль, не можу, не маю багато інформації про те, як, власне, українці, які живуть в Чеській Республіці, яку допомогу вони надають Україні. But as an official government, we have this information from news helps Ukraine since the beginning of war. If you are talking about the military equipment, technical equipment, medical equipment and so on. Але я знаю з багатьох повідомлень з новин про те, що на рівні уряду і на рівні місцевих влад дуже багато допомоги їде власне від від владних структур Чехії. Це є і військове обладнання, і технічне обладнання, і медичне обладнання, і також багато допомоги, яка власне не від людей, а від держави. And I know that there are a lot of charities in Czech Republic that collect the money. Then they buy some equipment, like medical equipment, for example, and send to Ukraine. Я також знаю, і цих прикладів багато, коли благодійні організації, чеські благодійні організації оголошують збори коштів, закуповують певне обладнання по запитах і його офіційно передають також Україну. And I know quite a lot of people who helped to Ukrainians in Czech Republic, I mean the refugees. І я також особисто знаю багатьох людей, які багато допомоги надавали біженцям, які приїхали в Чеську Республіку, і вони на місці надавали цю допомогу українцям. Звичайно, нам цікаво, як чехи відносяться до росіян. Як вони відносилися до них до початку війни в Україні? І чи змінилася їхня думка? Як вони вважають, це війна Путіна, чи це війна російського народу проти українського народу? For us it's very important and very interesting to know how the Czechian population thinks now about Russians. What they think now and what they thought 1 year ago. And very important question, do Czechian evaluate the war like it's the responsibility, the war is the responsibility of Mr. Putin or responsibility of all the Russians? Okay. Do you understand? The question? Maybe I will try to ask you to repeat the second question. But from the beginning, the Czech nation or people in the Czech Republic, they definitely feel that the Russians are aggressors. Я насамперед я можу відповісти про те, що населення Чехії, чехи дуже добре розуміють, що агресія йде з боку Росії. We have that since 1968 when the Russian army came to Czechoslovakia and started occupation which lasts for 30 years. Ми також добре пам'ятаємо приклад 1968 року, коли російська армія зайшла в тодішню Чехословакію і ця окупація тривала близько 30 років. And this feeling is very deeply in the Czech people. Ці відчуття є дуже глибокі в чеського народу. So many people in Czech Republic feels that the history repeats, but not in the Czech Republic, but in Ukraine. І дуже важлива така загальна думка, що історія, на жаль, повторюється, однак цього разу вона повторюється географічно в Україні, але не в Чеській Республіці, хоча суть лишається тою ж. And what was the second question? The second question was how the Czechians think is the war of Putin or the war of Russians? From my point of view, I think that a lot of people or the majority of people thinks that it's a game of Mr. Putin. Я мої відчуття щодо цього запитання з приводу, чи я запитався про те, чи це війна Путіна, чи це війна росіян проти України. Він каже, моя особиста думка, і я відчуваю так, що більшість населення Чехії вважає, що це війна Путіна і гра Путіна проти України. На превеликий жаль, в дійсності воно трішки не так, тому що не так давно робили опитування росіяни в Росії, і виявилося, що 81% росіян мирного населення радіють цій війні, і вони готові і далі знищувати українців.
повний геноцид нашої нації. Це, до речі, їхня ціль на сьогодні. І тому мені, звичайно, хотілося б, щоб про це знали не тільки ми, українці, але щоб про це знали і європейці. Я прикладу. Unfortunately, I have another opinion and I have to say about it that recently there was the Anketin in the Russian Federation and 81% of Russians think that Russia have to win and have to cancel the Ukrainian nationality. It's very sad words to us to realize it, and it's very sad for us to think about this case, but we want to share this info also with the international society to let them know that the representative majority of Russians think in that way. Мені цікаво, знаєте, як ця війна показала дуже сильно і всім нам, українцям, і мені так здається, і європейцям, наскільки українці є цілісною країною, патріотичною, дуже мужньою, стійкою. Чи сприймаєте ви сьогодні, я маю на увазі не тільки ви, але і ваші земляки, українців, саме так? It's very important for us, and I think it's the main thing of the this war image, that this case showed Ukrainian as one whole nation and which help each other to resist. And it's very interesting for me how the Czechian thinks about Ukrainians and Ukraine, about the image of Ukraine in Novaday's case. What do you mean image? Image. Ah, okay, yeah. Before the war, the people in Czech Republic thought that the Ukrainians are mainly good workers. Перед війною переважаючою думкою в Чехії була думка про українців як про добрих працівників. But after the war began and we can saw a huge resistance of Ukraine army, the feeling or thinking of the Ukrainians were changed. Однак після початку війни, коли ми бачили неймовірний спротив української армії силам загарбника, я можу сказати точно, що думка про українців змінилася. It's the power, the resistance of the Ukraine showed us that it's a very, very strong country that resists to a much bigger aggressors. And this is also the reason why there is a quite strong support from the Czech Republic. Сила, з якою Україна з перших днів війни чинить спротив набагато більшій армії загарбника, створила враження про Україну як про сильну націю. І, власне, цей імідж сильної нації багато в чому сприяє тому, що Чехія радо надає допомогу. Так цікаво, що ви згадали про те, що до війни дуже багато українців їздили до Чехії заробляти гроші, допомагати піднімати економіку вашої республіки. Так, але я знаю, що вже сьогодні дуже багато компаній, зокрема є така одна компанія, яка чекає закінчення війни, готова на теренах України відкрити підприємство, яке буде виготовляти медичні прилади. І я сподіваюся, що після війни уже Чехи будуть їхати до України і допомагати відбудовувати нашу державу. It's very interesting that you mentioned that before the war a lot of Ukrainian people went to Czech Republic to help Czech Republic to build up, to increase the economics. And now we have some information about future projects after end of the war. And the future project of Czech Republic is to build up the facilities here in Ukraine. The few of them will be focused on the medical equipment, to product in the medical equipment. And we hope that now some people from Czechia will come to Ukraine and will help us to rebuild our economy. Yeah, it's actually I don't have some detailed information about that, so it's possible. Yeah. Хоч я, на жаль, не маю детальної інформації про такі проекти, але я думаю, що вони цілком реальні, і це може відповідати. Це мабуть так і є, і буде.
Ну, поговоримо про більш таке приємне. Сьогодні один із сакральних вечорів в Україні. Сьогодні знову всі родини збираються за гостинним столом. Ми готуємося до водохреща, яке буде завтра. Які гарні чи не гарні враження ви повезете з собою додому? Now I want to switch to more pleasant terms. Today is one of religious holidays in Ukraine, mm-hmm. and it's very family holidays when all the families will be collected in one table during the dinner. And just in the meaning of traditions or in the meaning of pleasant moments, I wanted to ask you, how do you think which traditions or which impression you will take with you when you will go back to Czechia? Oh, it's a good question because I'm here a second day. I can't tell so much. But yeah, because there are Ukrainian people in the Czech Republic, we know some things from the Ukrainians, like for example the cookings and so on. So, but from this visit, I cannot say. Маючи вже досвід з спілкування з українцями в Чехії, ми знаємо про традиції вашої кухні і ми знаходимо її дуже доброю. Однак я, на жаль, зараз не готовий відповісти, які саме моменти впродовж мого перебування мене вразять найбільше, коли я буду пам'ятати, коли повернуся. Однак я добре налаштований до українських традицій, і я про них трошки знаю. Ну, наразі, що ви плануєте, Станіслав, можливо, у вільний час показати Якубу, щоб він якісь гарні враження повіз від України? Щоб він знав, що ми не тільки мужній, стійкий народ, але що ми ще дуже гостинний і дуже добрий народ. Я також перекладу, Якубу, ваше запитання. Олена asked about our plans, what we want to show you and what do we want to invite you to some kind of Ukrainian tradition things to give you a lot of impression. Я від себе хочу сказати, що ми вже маємо плани, що як влаштовувати також і дозвілля, бо враховуючи специфіку реабілітаційної роботи в хірургічному шпиталі в Листі, де проходять лікування захисники України, в нас дуже частими і систематичними стали заходи такої як соціальної реабілітації. Коли ми їздимо в гори, коли ми ходимо в музеї, ми їздимо в кінотеатр, на вистави франківських театрів. І ось найближчий захід, це буде в цю суботу, ми їдемо в музей Криївку в Яблуниці. І я маю таку впевненість, що Якуб поїде з нами і буде також дивитися на історію визвольної боротьби українців, яка велася давно. Наразі ви згадали про госпіталь, і зрештою мова йде саме про нього, так? Угу. Саме Якуб туди приїхав, щоб допомагати не тільки вам, але й, напевно, тим людям, які там перебувають. На сьогоднішній день, я так розумію, там у вас повне заповнення, так? На жаль, насправді ситуація така, що минулого тижня ми доставляли ліжка в палати, бо ми не маємо можливість збільшити кількість палат, але знайшли можливість збільшити густоту їх наповнення. Хоч там вже так щільно, що деколи між ліжками важко пройти, але ми не маємо інакшого виходу, бо попит на жаль, попит на ортопед-травматологію, таку пов'язану з військовим станом, він останній час дуже сильно збільшився. І ми зараз, по суті, ми переповнені. А сьогодні з вами ортопеди, хірурги працюють. Івано-Франківські чи, можливо, і іноземці там є? На даний час іноземців немає. Є українські, я би сказав так, українські. Угу. Власне, в нас команда змішана, є частина місцеві, і десь більша частина – це є внутрішньопереміщені особи з інших регіонів України. Але якщо попереднього року ми мали досвід роботи з міжнародними командами, якраз в основному з Чеської Республіки, зі спеціалістами, це анестезіологи, медсестри, анестезисти, то ось станом на зараз немає. Але я маю надію, що теж ми будемо мати і в нашій команді періодично таке підсилення з міжнародними спеціалістами. На превеликий жаль, ми так всі прагнемо, щоб вже нарешті закінчилася війна, але ми бачимо, що поки що
кінця ще не видно, і я розумію, що впродовж цього року у вас, Станіслав, буде дуже багато роботи. Не хотілося б, звичайно, цього. На жаль, насправді так, і ми всі це, хоч ми про це не говоримо, але всі ми про це розуміємо, що ще на певний час, дай Бог, хай він буде в межах цього року. Ту ж роботу, яку ми робимо зараз, ми будемо продовжувати до моменту, поки хоча б одна людина потребуватиме власне такої допомоги. Так, як саме про це хотіла наголосити, що так хочеться, щоб люди, які причетні до цього, які кожен день з цим стикаються, щоб у вас не зникало, не кажу бажання, не те слово, але сили і сили енергії. Сили і натхнення для того, щоб це продовжувати. Так. Власне, також ми і над новими проектами думаємо, ми такі зараз розглядаємо варіант, я не знаю, чи це анонс, ну, але я можу сказати про те, що ми думаємо про нього, про спорудження реабілітаційного центру. Тобто ви хочете будівлю робити, так, будувати, так? Вже з інакшим призначенням, якщо зараз хірургічний шпиталь, хірургічне відділення виконує складні ортопед-травматологічні втручання, то реабілітаційний центр буде сфокусований на реабілітацію після поранень і на таку нейро реабілітацію також захисників України, які її потребують. Тому що потреба в реабілітації буде навіть довго після війни. Я зрозуміла. Але для цього ви вже такий серйозний проєкт, під нього треба, напевно, і землю, я вже не кажу про інші речі. Ми вже провели перемовини з Лисецькою територіальною громадою, і вони погодилися у випадку погодження, власне, вже проєкту з тими, хто його буде реалізовувати, вони погодились надати земельну ділянку, яка поряд з нашим хірургічним центром, яка може бути використана під такий довготривалий проєкт реабілітаційного центру. Зрозуміло. Ну, бачите, добре, що ви не зупиняєтеся, що, як я казала на початку програми, ви живете сьогодні і зараз і робите добру справу, але водночас вже і зазираєте у майбутнє. І я можу сказати, що це насправді левова частка того, що це вдається, і в того, що цей ентузіазм і сили не зменшується, це допомога, власне, міжнародних організацій, волонтерів, які приїжджають, і вони не можуть нас не надихати продовжувати, не зменшувати темпи тому, щоб допомога наша була і ще й була більша. Наразі я, Станіслав, вкотре вам дякую, бо це ж не перший гість, якого ви нам приводите в студію. Я думаю, що не останній. Я так сподіваюся, що Якуб поїде і вже наступний в свою наступну відпустку вже приїде не саме зі своїми друзями сюди. I hope that after you will stay here and you will go back to Czechia, that next time you come to us, you will come with your friends to have to do a little bit bigger role. На відпочинок. And I hope it will be for vacation, not for the work, but for the vacation. Thank you very much. На завершення нашої програми, Якуб, я хочу особисто вам і всім чехам подякувати за ту підтримку і моральну, і не тільки, і гуманітарну, і допомога зброї, і фінансову, і за те, що ви допомагаєте переселенцям, люди, які приїхали до вас під захист ваш, і ви їм допомагаєте. Велике-велике вам спасибі не тільки від мене, але й від усіх нас, українців. Наразі наша програма, наш ефір підійшов до завершення. Як я вже згадувала, сьогодні дивовижний вечір, святий вечір. І я хочу побажати одне, щоб ось так родинами за гостинним столом ми з вами впродовж 23-го року збиралися тільки з позитивних подій, тільки з позитивних причин. Я всім бажаю добра, щастя і прощаюся з вами до завтра.